прав споживачів на ринку фінансових послуг. В цій стратегії є розділи, які присвячені фінансовій просвіті, фінансовій грамотності, однак під час роботи більшість членів робочої групи зійшлася на необхідності розробки окремого програмного документу на рівні уряду, на рівні кількох, можливо, навіть влади, яка стосувалася саме питань фінансової просвіти. Пан Шона Манді якраз і є фахівцем з розробки подібних програм. Він розробляв цю програму для своєї власної країни, для Великобританії, і вже кілька років поспіль надає консультаційну допомогу іншим країнам в цій важливій сфері розробці загальнонаціональних програм фінансової просвіти, підвищення рівня фінансової грамотності населення. Прошу вас. Well, thank you very much, and it's a pleasure to be back in Kiev. Дуже вам дякую, дуже приємно знову бути в Києві. I was last year in 2012, and in fact I helped to draft the financial literacy section of the World Bank report, which has been referred to. Я був минулого року, у 2012 році в Києві, і я також буду робити певний розділ у звіті Світового банку. So if we can move to slide 3. Третій слайд, будь ласка. I'm going to start by saying what I think financial literacy is, because people have probably got their own views on what it comprises. Я розпочну з того, що скажу, що для мене означає фінансова грамотність, тому що різні люди можуть по-різному розуміти, які складові частини вона має. So the way I think of it is that it's the knowledge, the understanding, the skills and the confidence which leads a person to make financial decisions and take actions which are appropriate to their own circumstances. Тобто, на мою думку, фінансова грамотність – це знання, розуміння, навички та впевненість, які дозволяють особі приймати правильні фінансові рішення та діяти відповідно до конкретних обставин. People need to trust it as giving them impartial information. Люди повинні довіряти тому, що їм надають неупереджену інформацію. So it doesn't include marketing initiatives, something which looks like an advertisement is an advertisement. Тобто це не включає маркетингові ініціативи, що, наприклад, не виглядає як рекламою, а є рекламою по суті. Advice to use a particular financial institution or buy a particular product. Порада, щоб використовувати конкретну фінансову установу або придбати конкретний фінансовий продукт. And it's not about entrepreneurship. Entrepreneurship is important, but it's a separate issue. І це не включає підприємництво. Підприємництво – це важливо, але це зовсім інше питання. And it's about managing your personal, your household finances. It's not about the national economy or how a particular regulator works. Тобто це стосується питання, яким чином розпоряджатися власними та домашніми фінансами. Це не стосується питання, як працює національна фінансова система, як працюють банки. And what's really important is that you change the way people behave in practice. Що найголовніше, це те, що ви на практиці змінюєте поведінку людей. So it's about making a real difference, to borrow my colleague's phrase. Тобто це для того, щоб зробити реальні зміни, якщо я можу посилатися на фразу, яку висловив мій колега. And be realistic about what you can achieve. You're not looking to turn people into financial experts. Будемо реалістичні. Ми не можемо перетворити людей на фінансових експертів. That would be completely unrealistic in any country. Для пересічних громадян це буде нереалістично у будь-якій країні. But if you can help people to manage their personal finances a bit better, that's going to improve all of their life chances. Але якщо ви допоможете людям трохи краще розпоряджатися їх власними фінансами, то це покращить їх шанси в житті. And when you aggregate that across the economy, that's going to strengthen the economy. А якщо ви це акумулюєте у всій економіці, то це надасть поштовх та підсилить всю економіку. So on the next slide, наступний слайд. I'm not going to talk about each of these items because we've heard about all of them already. Я не буду зупинятися на всіх цих пунктах, тому що ми так чи інше чули про них вже. But one thing I would add to this is that financial education can certainly help
with each of the issues which I've mentioned. Але фінансова просвіта може допомогти з усіма пунктами, які тут наводяться. But it's not the only tool. Але це не єдиний інструмент. As we've heard already, effective prudential regulation is absolutely fundamental. People must have confidence that their money is safe. Як ми вже чули, абсолютно фундаментальним є пруденційний нагляд. Тобто люди мають бути переконані, що їх гроші знаходяться в безпечному стані. And financial consumer protection is also essential. А також дуже важливим є захист прав споживачів фінансових послуг. People must feel confident that they're not going to be cheated, they're not going to be misled. Люди повинні знати і повинні мати впевненість, що їх ніхто не введе в оману, що їх ніхто не обдурить. And if important information is hidden in a long document written in legal language, І якщо дуже важлива інформація захована десь в дуже довгому документі, написаному складною юридичною мовою, no sensible person is going to read that, and I suspect that goes for most, if not all of us. Тобто людина не зможе цього всього прочитати, і це стосується майже кожного з нас. So, financial education, prudential regulation, financial consumer protection, they're not alternatives, they're complementary. You need all of them. Тобто фінансова грамотність, просвіта, пруденційний нагляд та захист прав споживачів фінансових послуг – це не альтернативи, це речі, які доповнюють одна одну, вам вони потрібні всі. So moving on to the next slide. Наступний слайд. And that shows that everyone stands to benefit from a more financially literate population. Хто ж виграє від більш фінансово грамотного населення? We've heard already that banks and other financial services firms stand to benefit, and I agree with that. Ми вже чули, що банки та інші фінансові установи виграють від більш фінансово грамотних клієнтів. Я з цим погоджуюсь. In my experience, not all of them will realize that. З власного досвіду я знаю, що не всі з них це розуміють. But the more forward-thinking banks and financial institutions will realize it's in their long-term interests. Але найбільш прогресивні банки та фінансові установи зрозуміють, що це в їх інтересах в довгостроковому плані. The consumers are informed and engaged. This helps to increase business volumes, reduce their marketing costs, and leads to fewer complaints. Тобто це допомагає активній участі споживачів, це зменшує витрати, юридичні витрати та зменшує кількість скарг. The financial services industry can play an important role so long as it isn't in reality marketing. Галузь фінансових послуг також може грати важливу роль, якщо це не маркетинг. So in the UK, for example, they have developed a lot of materials for schools, and all they're allowed to do is have their discrete or small logo on the front of the resource. Тобто у Великій Британії вони розробляють дуже багато матеріалів для шкіл, але єдине, що їм дозволяється, це розмістити дуже невеличку свою емблему на першій сторінці. І все. I was in a country recently and a bank told me that they were doing financial education and they showed me a short video. Я був в країні і там мені показали, як вони роблять фінансову просвіту і короткий такий відеокліп. And at the beginning there was a big logo for the bank, and then someone from the bank was interviewed standing in front of a big logo in the bank's reception area. Була дуже велика емблема банка. На фоні цієї емблеми хтось, представник банка, давав інтерв'ю, пояснював щось, і це було у вестибюлі банку. And then they showed an application form from that bank and the bank website. Потім вони показали заяву на фінансову послугу, яку подають до цього банку, та веб-сайт банку. So I thought maybe this is me, so I asked the interpreter, who was from the country, what the interpreter thought about it. Тобто, може, я так
зрозумів, може це моє таке ставлення. Я спитав у перекладача, який був громадянином цієї країни, що він про це думає. And she said, that's an advertisement. І вона сказала, що це реклама. So on the next slide, Наступний слайд. I've just set out a few examples of the way in which financial education can be delivered. Я тут навів декілька прикладів, яким чином можна здійснювати фінансову просвіту. And schools, I think, is really important because people begin to form their attitudes from a young age, and people learn best when they're young. У школах це особливо має велике значення, тому що ставлення своє люди формують у дуже ранньому віці, і в дуже ранньому віці вони навчаються краще. Let me just pick out one of them, which is taking advantage of teachable moments. Хочу зупинитися на одному, це використання навчальних моментів. And what I mean is that most people don't wake up on a Wednesday morning and think about financial education, unlike people around this table. Тобто, що я маю на увазі, що пересічні люди не прокидаються, наприклад, у середу вранці і не починають свій ранок з того, що думають про якісь фінансові інструменти, як, наприклад, ті люди, які знаходяться тут. But there are times in people's lives when they're more willing to engage with financial education. Але є такі моменти у житті людини, коли вона готова, їй не байдуже фінансова освіта. Getting married, having a baby, starting a job, all have implications for your personal finances. Наприклад, коли люди одружуються, коли народжується дитина, коли відбувається прийняття на роботу, тобто всі ці події в житті мають серйозні наслідки фінансові. So it's possible to reach people with financial education then. Тобто ось тоді дуже гарно сприймається людьми фінансова просвіта. Many countries are developing a national strategy on financial literacy. We're now on the next slide. Дуже багато країн розробляють фінансову стратегію, свою національну фінансову стратегію з фінансової грамотності. And the reason is that without a strategy, what tends to happen is that different organizations have different ideas, do their own thing. Якщо немає такої національної стратегії, що відбувається? Різні організації починають діяти з точки зору своїх особистих ідей і роблять різні речі. And it's often just a collection of pretty small initiatives. Тобто це таке поєднання дуже малих ініціатив. There's no strategic focus. Нема стратегічної спрямованості. And there are gaps and overlaps. Є прогалини та дублювання зусиль. So a national strategy can help with coordination and strategic direction. Тобто національна стратегія може допомогти з координацією та виявленням стратегічної спрямованості. But it also helps with engaging a broad range of stakeholders, because if you're developing a national strategy, people can see that you're serious about this. Це також вона дозволяє задіяти широке коло зацікавлених осіб, тому що коли люди бачать таку стратегію, вони розуміють, що ви серйозно налаштовані. And it's more attractive for donors to provide funding if they can see that an initiative is part of a national strategy rather than it's a one-off. І донорські організації скоріше нададуть фінансування, якщо вони бачать, що ця ініціатива є частиною більш широкої загальної програми країни. So as you can see, there are many countries developing national strategies. There's 40 of them there, but I'm sure there are more as well. Тобто ви бачите, скільки багато країн вже мають національні стратегії, там 40, але я впевнений, що вже їх більше. Developing countries from most continents. Тобто це як розвинуті, так і країни, що розвиваються з різних континентів. So finally, I just wanted to say something about what I would see as some of the key parts of a national strategy. В кінці я хочу зосередитись на тому, що я хотів побачити у національній стратегії. First, I think you need a strong and effective leader, because if everyone's leading, no one's leading. По-перше, що вам необхідно, так це дуже сильний та ефективний лідер. Якщо його немає, то ніхто і не веде. And that leader shouldn't just be a figurehead. They need well-resourced executive support.
І цей лідер не має бути просто маріонеткою, він має підтримуватися дуже серйозно ресурсним забезпеченням. And leadership is certainly not about doing everything yourself. І лідерство не означає, що ви все робите самі. It's developing partnerships with all the organizations that can contribute. Це встановлення партнерських відносин з різними організаціями, які можуть внести свій внесок. It puts consumers at the center. Це ставить у центр уваги споживача. It uses a variety of approaches and channels. People learn best in different ways. Використання різноманітних підходів та засобів, тому що люди краще навчаються, коли є розмаїття різних засобів. And people usually have to hear things more than once to remember them. А як правило, люди повинні більше одного разу щось почути, щоб це запам'ятати. It starts with the basics about needs and wants, about budgeting, for example. Починати потрібно з основ, наприклад, потреби та побажання, наприклад, складання власного бюджету. And then it can build on those for people who need more sophisticated knowledge. А потім вже нарощувати знання на цій основі для тих, хто має потребу в більш розвинутому продукті, більш глибоких знаннях. And priorities are set. If you try to do too much, you will end up doing nothing. Встановлення пріоритетів. Якщо ви намагатиметеся зробити надто багато, ви врешті-решт не зробите нічого. And pick those programs which are most likely to be cost effective. І обирайте лише ці програми, які мають більше шансів бути економічно ефективними. Use language which ordinary people understand and use themselves. Поясняйте такою мовою, якою пересічні громадяни зрозуміють краще. And which will motivate them to change their behaviour. І яка зможе надати їм мотивацію, щоб змінити власну поведінку. And focus on attitudes and change of behaviours, not just on knowledge and skills. Тобто зосередити увагу слід на ставленні та зміні поведінці, а не лише на знаннях та навичках. And finally, test programs right from the start. І нарешті тестуйте програми з самого початку. If we were developing, let's say, a leaflet this afternoon, we have a group of experts here. Якщо ми розробляли, наприклад, у другій половині дня сьогодні якийсь листок, і в нас тут є експерти, But we're not ordinary people. але ми не є пересічними громадянами. We would need to test them on the people that we're looking to reach. Необхідно протестувати цей листок на тих людях, яких ми хочемо залучити. And in my experience in the UK, І виходячи з мого досвіду у Великій Британії, no matter how simple you try to make things, незважаючи на те, наскільки простим ви хочете щось зробити, when you test them on the people you're looking to reach, коли ви випробуєте це на тих людях, для яких це стосується, they tell you it's too complicated, you must make it simpler. Вони вам кажуть, це занадто складно, зробіть це простіше. And we have to do that because if people don't read them, don't use them, then you've achieved nothing. І ми маємо це зробити, тому що якщо люди не читають цього і нічого не роблять, то ми нічого і не досягаємо. And then once programs are up and running, they need to be monitored and evaluated, as we've heard from Rosa. І як ми вже чули з доповіді Рози, якщо програми вже здійснюються, то потрібно здійснювати їх моніторинг та оцінювання. So that's a very quick overview of some of my experience from a variety of countries in how best to provide financial education. Тобто це такий дуже стислий огляд мого досвіду з різних країн, як у найкращий спосіб здійснювати фінансову просвіту. Дякую, пане Шон. Я думаю, ми